Похолодання в Україні. На Заході та Вінниччині синоптики прогнозували на сьогодні навіть заморозки до мінус 5. Страждає врожай. На Запоріжжі, приміром, фермери рятують грядки. Травневе похолодання вже знищило частину городини та фруктів. Масштаби збитків вражають, кажуть аграрії. Більше про ситуацію з врожаєм та очікування фермерів дізналася Інна Гогой. Поля цього господарства вкриті міцною плівкою. Так, фермери рятують майбутній врожай від травневих приморозків. Через примхи погоди Олександр вже втратив майже 1,5 мільйона гривень. Каже, за тиждень на цій ділянці планував збирати перші огірки. Втім, майже уся городина померзла і тепер всихає. Мерзло, все пропало, огірочки наші, а тут у нас вже який. Після приморозків на полі пожовтіли приблизно 40 тисяч кущів морозостійкої капусти. Ймовірно, її доведеться скосити і заново засівати ділянку. Листок сохне і йде всерединку. Тут вона ще не зав'язалась, вона повинна тільки починати в'язатися. І потрошку з кожним днем навіть серединка вже починає у нас жовтіти. І от пропадає. От картина кожен день вона стає все гірша і гірша. Кукурудзу вже теж не врятувати. Засохла і вже нема, серединки вже нема, вона не відплод. Бачите, серединка пропала повністю. І вже надії, що хоч щось тут вже немає. Травневі приморозки фіксують вже вдруге за тиждень. Подекуди температура ґрунту падає до мінус 5 градусів. Найбільше у нас постраждала це капуста, кукурудза у нас повністю практично вимерзла, огірок. Трошки, можливо, щось відійде по огірку, і кабачок також, можливо, щось відійде десь, ну, відсотків 50, я думаю, ми врятуємося по кабачку, щось буде. Також у нас є випади по баштану. Як можуть люди рятують свій врожай на присадибних городах? Ну, стараємося спасати, хто як може, хто соломою, хто сіном, хто пленкою, хто агроволокном. То от, коли воно й летить, ми його мостимо, воно летить. Ну, як можемо, так і спасаємо. Клубнику спасаємо, картоплю спасаємо. На грядках у Наталі примерзла картопля, помідори та перець. Жінка каже, для неї город – це її хобі та головне джерело овочів. Ми тільки для себе любимо городи, трошечки ми їми займаємося, время уходить, і відволікаємося від других справ. Схожа ситуація і в сусіда Віктора. У нього знищені не лише овочі, а й фрукти та ягоди. Шовковиця і виноград геть чорні. Все у нас примерзло, вже не буде. Тому що він вже зацвів, виноград. Вже цвів, все такий хороший. Думав, урожай дуже буде хороший. Нічого не осталось. У департаменті агропромислового розвитку кажуть, від заморозків постраждала саме лівобережна частина області. Деякі господарства втратили до половини врожаю. Померзли картопля та баштанні культури, черешня і слива. Масштаби збитків ще з'ясовують. Фермерів закликають фіксувати наслідки. Будуть складені акти, буде все отримано через торгову промислову палату сертифікати на форс-мажорні обставини. Вони зможуть звільнені від сплати деяких там податків, ну, з тої території, яка постраждала, не з усієї території. Синоптики пояснюють, травневі заморозки на Запоріжжі не є аномалією. Підтверджують це і самі фермери. Але додають, збитків таких масштабів ніхто не очікував. І розслаблятися зарано. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.